зараз маємо у нас включення. Ми хочемо послухати, поспілкуватися з лікарем. Так, з лікарем. Це, зокрема, головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні Юрій Яцина. Добрий вечір. Вітаємо вас, пане Юрію. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. Так, отже, пане Юрій, дивіться. В МОЗ кажуть про те, що у західній частині України зараз ситуація поліпшується, тобто вона набагато краща. Якщо раніше був пік, то зараз вже частина областей виходить. Скажіть, будь ласка, як там все насправді зараз відбувається, яка поточна ситуація? От з перших вуст хотілося б у вас дізнатися. Ну, інформація достовірна, абсолютно. Якщо брати початок цього року, особливо березень місяць, то ми були в піку. Назад, на даний час, якщо говорити чітко про лікарню, яку я очолюю, Закарпатська обласна клінічна лікарня, то якщо у нас розвернуто 200 ліжок, то на даний час у нас зайнято 68. Рахуємо, що третя частина. І це зараз активно виписуються хворі. Зайняті 68 із 200 відведених для COVID. Угу. На даний час поступлення зменшилися, виписка збільшилася. Ця ситуація дійсно відповідає дійсності, і на даний час ми маємо можливість, мабуть, вже поступово готуватися до помаранчевої зони. І на це вже акцентувала і обласна рада, і, мабуть, і Центральна комісія буде вирішувати це питання. Я бачу, що у нас питання. Так, серед гостей Кіра Руда, хочу поставити вам питання. Це народна депутатка «Голос». Пане Яцина, доброго вечора. Мене звати Кіра Рудик, я сама з Ужгорода, і всі мої родичі живуть в Ужгороді, і всі телефонують завжди з проханням допомогти знайти вільні місця в лікарнях. Скажіть, будь ласка, ці 68 вільних місць, це місця з підведеним киснем? Це не вільні місця, 68 зайнятих із 200. Всі інші, вони вже мають підведений кисень? На рахунок кисню, доповідаю, в лікарні є 20 точок центрального кисню від генератора. Забезпечені киснем 120 ліжок, а зайнято на сьогодні тільки 68. Знаходиться на кисневій терапії, на сьогоднішній день у нас 55 пацієнтів. Зараз ми монтуємо нову кисневу станцію, більш потужну, яка забезпечить нам 35 точок центрального кисню. Взагалі в Закарпатській області всі лікарні на період початку цієї третьої хвилі були забезпечені на 80% киснем за рахунок центрального і за рахунок концентраторів кисневих. Зрозуміло, абсолютно. Тобто 120 під'єднані до кисню з 268 з 200 зайняті. Є запитання в пана Олександріна, будь ласка. Я хотів би поблагодарити колегу, тому що я знаю, це один із небольших из немногих менеджеров здравоохранения, который обращает внимание на мероприятия инфекционного контроля. Я знаю не понаслышке, вот мои коллеги работали в этом лечебном учреждении, что данный главный врач, он действительно создает безопасные условия для минимизации внутрибольничного распространения COVID-19, для сохранения здоровья медиков и сохранения здоровья пациентов. Поэтому огромное спасибо. Я считаю, что опыт как раз данного лечебного учреждения нужно распространять, тому що у нас мало таких лечебних учреждень в стране. Тому огромне спасибо, низький поклон. Дякую, ми почули. Да. Ще до вас питання з приводу заяв міністра охорони здоров'я, який зараз вже нам каже про те, що у нас ми будемо бачити цифри 25 щотижня хворих, і тоді дійсно медична система не витримає. Як ви бачите себе розвиток і які, можливо, ваші заклики, ваші поради сьогодні міністерству? Ну, з часом, як розвивалася кількість інфікованих ковідом, ми відповідно збільшували кількість ліжок у лікарні. На даний час я можу запевнити, що ми своєю проблемою справилися в закладі і взагалі в області. По мірі поступлення хворих, збільшення кількості, ми відповідно розширювали потужності і відповідно вирішували всі питання. У нас немає текучості кадрів. Ні один лікар із лікарні нікуди не пішов за кордон. Єдині, скажімо, звільнення, заміни – це молодший і середній медичний персонал. У нас кожен медичний працівник, який працює в ковіді, забезпечений зарплатою відповідно трьохразовою плюс.
Відповідно, всі працівники, які у нас працюють у ковіді, вони отримують безкоштовне харчування і всі медикаменти у закладі для пацієнтів безкоштовні. Я це з чистою совістю заявляю. У нас пацієнт медикаменти не купляє. Що робити країні, ваші поради? Стисло, як стримати зараз цей сплеск коронавірусу? Стримати сплеск коронавірусу можна тільки одним варіантом. Це дотримання карантинних вимог жорстко. У нас, коли пішов сплеск, ми активно включилися всі медичні працівники, адміністрація підтримала і, відповідно, почали робити активну роботу серед населення. Ну, відповідно, і отримали результат. Пане Юрію, ми вам дуже дякуємо за ваші відповіді, за те, що знайшли змогу з нами поспілкуватися. Це був Юрій Яцина, головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні. Дякуємо ще раз.